Я хорошо знал, что живопись – моя будущая профессия. Мой насущный хлеб. И вместо того, чтобы изучать ее глубокие таинства, да еще под руководством такого учителя, каков был бессмертный Брюлов, я сочинял стихи, за которые мені ніхто ні гроша не заплатив. У те літо 1843 року молодий талановитий поет і художник Тарас Шевченко мріяв побувати в Італії. Але доля прокладе йому дорогу додому, в Україну. Він приїде на Полтавщину до Євгена Гребінки, потрапить на бал у Мосівці, і ті перші знайомства визначать для Шевченка не лише географію його майбутніх зустрічей на полтавській землі. Вони принесуть в його життя глибокі душевні переживання і потрясіння, захоплення і розчарування, міцні духовні зв'язки і зраджені надії. Він житиме цими пристрастями усі наступні роки аж до заслання. Тут, на Полтавщині, Шевченко-художник напише чимало живописних портретів, залишить в альбомі акварелі, малюнки і сепії. А його поетична душа, увібравши весь біль свого народу, вибухне такими поезіями, за які Тараса Шевченка ще за життя українці назвуть національним пророком. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Але він не ікона. Він любив і ненавидів, був легковажним і безкомпромісним, запально відвертим і недовірливим, мовчазним і вибуховим. Був живим. Саме таким постає Шевченко у новому фільмі Наталії Іванченко та Дмитра Старікова «Три літа Тараса Шевченка».